Привіт-привіт! Зараз ми приготуємо подвійне шоколадне печиво. Для цього нам знадобиться 250 грам борошна, 40 грам какао, 140 грам масла, 2 жовтка, 120 грам цукрової пудри і плитка білого шоколаду. Збиваємо масло з пудрою до пухкого білого крему. Тепер по частинах додаємо жовтки. Додаємо просіяне борошно і какао. І ставимо у холодильник на годину. Вийняли тісто з холодильника і будемо його розкачувати. У нас воно було дуже розсипчастим, тому ми додали 50 мл води. Це вже не по рецепту, але ми нічого не могли з нього зліпити. Розкачали тонесенько і тепер робимо з цього тіста кружечки. Залишки забираємо. Тепер робимо печиво. На один кружечок ложимо кусочок шоколаду, накриваємо другим і зліплюємо. Можна вилочкою. Верхній можна розкачати, щоб було зручніше.
Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 12-14 хвилин. Подвійне шоколадне печиво спеклося. Зараз воно охолоне і можна буде смакувати. Ось погляньте. У ніжному шоколадному тісті ще й шматочок білого шоколаду. Найкраще таке печиво смакує ще теплим, коли шоколад всередині ще м'якенький. Всім смачного! До зустрічі!